Доброго ранку. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Перший випуск новин вівторка, 15 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, в обласному центрі патрульні викликали 45 разів. Хмельничани скаржилися на галас уночі, поєтики в громадських місцях і сімейні конфлікти. В обласному центрі поліцейські виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 48. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 6 дітей – 4 дівчинки та 2 хлопчики. Найбільша вага малюка – 3 кг 950 грамів, найменша – 2 кг 680 грамів. 20 одиниць великогабаритного транспорту планують закупити цього року в обласному центрі. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, це буде 10 автобусів, а також 5 звичайних тролейбусів та 5 на автономному ходу. Автобуси планується передусім спрямувати на ті маршрути, які з'єднують ті частини міста, куди неможливо прокласти або недоцільно прокласти тролейбусну мережу. Ну, зокрема, ми обговорюємо питання з'єднання Лєзнєва і Ружичної. Тобто, швидше за все, перші автобуси з'єднають саме ці мікрорайони. За словами Андрія Бондаренка, великих автобусів на маршруті буде менше, відповідно, і збільшиться інтервал руху. Звичайно, їх буде на маршруті працювати менше автобусів, ніж би працювало в маршрутах. Ну, але це є комфортний транспорт, це є комфорт і це є безпека. Щодо інтервалу, то, звичайно, на то він і великий автобус, щоб інтервал був більше. І це абсолютно нормально. Людина має вийти на зупинку в той час, заздалегідь, коли має за розкладом приїхати автобус. Це абсолютно нормально. Андрій Бондаренко зазначив, цьогоріч на пільговий проїзд Хмельницькому передбачено 93 мільйони гривень. Каже, ця сума здатна підтримати нинішній стан перевезень. За словами чиновника, в обласному центрі курсує 70% транспорту до потреби, передбаченої транспортною мережею, яку запровадили з січня минулого року. Для повної комплектації маршрутів транспорту не вистачає понад 250 водіїв. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових технічних робіт не буде електропостачання на 3 вулицях мікрорайону Ракове в обласному центрі. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницьобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світло вимкнуть з 9:30 до 17:00 години на вулиці Бажана у будинках за номерами 12, 14, 15, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 27, 28, 15-2, 21-1 та 25-1. А також на вулиці Трудовій у будинках номер 10, 26 та 26-1. І на вулиці Чорновола у будинках за номерами 46, 48, 49 та 52-1. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 8:00.